Ну що, трошки поговорили за проект, тепер треба і мішки поворочати, да? Ми починаємо будувати каркас. У нас вже є класна модель того, що ми зваяли в попередньому відео. Ви могли це подивитися на вступному відео на цьому каналі. І після того, як ми перемалювали, змоделювали підвіску і зробили токарку, ми переходимо вже до безпосередньо будування самого каркасу. Але яка штука? Коротше, труби самі себе не поставлять. І для того, щоб їх встановити правильно, треба зробити ще один каркас поверх того, що ми намалювали. І в цьому відео я буду розповідати, як же ми добиваємося точності наших виробів і яким чином ми попадаємо у розміри на достатньо великій довжині. Довжина машини приблизно 3,5 метра, ширина 2 метра і якщо ми ставимо ще додаткові якісь опції, довжина машини може доходити до 4-4,5 метрів. Про це я також розповім в наступних відео, коли ми вже добудуємо каркас. А зараз безпосередньо до справи. Що ми тут маємо? Ми маємо тут якісь незрозумілі для людей квадратні труби, які, по суті, є кондукторами для встановлення уже тих круглих труб безшовних каркасних, які будуть у нас в ролі кузова. Отже, ці вирізи на квадратних трубах виглядають для звичайної пересічної людини як щось незрозуміле. Зараз я покажу, що я маю на увазі, коли я кажу про точність і про необхідність встановлення саме таких каркасних конструкцій. Ми беремо, наприклад, таку трубу. Це 48-ма труба, безшовна, зі стінкою 2,6, здається. І під нею зроблений ось цей каркас. Вкладаємо в вирізане місце, і ми отримуємо кут в 3D, який задає положення цієї труби так, що вона ідеально зістиковується з основною нашою базою. Труби прирізаються так само індивідуально під кожне певне місце. От, наприклад, у нас є макет, ми його тут тестували трошки. Значить, нам потрібно 45 градусів, не питання. У нас повне прилягання труби до каркасу, і ми впевнені в тому, що у нас не буде триматися вся конструкція просто на зварювальній проволоці. У нас саме труба буде упиратися на трубу. Якщо ми робимо там зазор і маємо те, що у нас, наприклад, отак труба стоїть, а все інше засираємо полуавтоматом, ми маємо те, що у нас є точка злому, коли труба може просто відпасти. А це недопустимо, особливо для машин, які їздять швидко по тій місцевості, де проїхати важко. Тому що в цій ситуації каркас поглинає дуже великі навантаження і постійно скручується, зламується і витерпає інших динамічних нагрузок. Оця труба стає на своє місце приблизно ось так. Дуже щільне прилягання. У нас по діагоналі вийшла розбіжність пів міліметра. На цьому ми зупинилися, тому що так фанатеть – це теж борщ. І у нас все стоїть в рівні. Зараз ми будемо різати труби. Ну і для тих елементів, які встановлюються під надзвичайно складним кутом і мають таку екстраординарну форму, ми використовуємо декілька вирізів, які дублюються повздовж цієї деталі. Виглядає це приблизно так. Такі принципи побудови каркасу нам дають те, що ми на 100% впевнені, що при переносі трьохвимірної моделі в реальний світ ми отримуємо саме те, що ми спроектували. Ми отримуємо точність виготовлення, ті розміри, які нам потрібні,
а ще дуже міцну конструкцію, яка не буде розвалюватися при переїзді через перешкоди. Ми намагаємося робити все у себе, і тому ми побудували свій станок, це особисто моя власна розробка. ЧПК-станок, який прирізає трубу, також він вміє сверлити отвори і нумерувати цю трубу. На кшталт такого станка вже є аналоги, вони там коштують безліч денег і їх можна експортувати, здається, навіть не в Україну, а тільки в Польщу з Америки. Але, платити безліч грошей за те, що можна зробити самим, камон. Да, ми розумні, ми шаримо, як робити станки, тому ми вирішили не платити американцям гроші, а залишити їх у нас в Україні. Отже, що таке сам станок, що за труборіз, як він працює і так далі. Значить, оця штука, вона вміє прирізати всі типи труб, які взагалі існують. Тобто це квадратна, кругла, прямокутна труба, двутавр, і можна навіть задати різні профіля, типу швеллерів або, наприклад, що там ще є, таких типу Т-кутників, для того, щоб так само їх використовувати для порізки без болгарки. Ми болгарками не користуємося, тому що болгаркою ми ніколи не доб'ємося того різу, який потрібен для того, щоб зібрати каркас. Так, існують коронки різні, якими можна зробити будь-який кут на трубі, але, по-перше, це ослаблення стінки зовнішньої на трубі. По-друге, це дуже довга, муторна історія, коли треба порізати, наприклад, як в нашому випадку, 90 метрів труби на один каркас. Уявіть, скільки коронок для цього буде треба. І це ми ще не беремо, скільки зусиль і скільки людей потрібно для того, щоб рівно прирізати. Уявімо, наприклад, трубу, яка має на двох кінцях різну конфігурацію вирізів. Наприклад, нам треба одну трубу зістикувати з другою під кутом 30 градусів, а з іншої сторони у нас труба під кутом 45 градусів, і вона відносно першої повернута у просторі. Це задача для таких дуже прохаваних, серйозних типів, які люблять працювати руками. Ми так само любимо працювати руками, проте ми не можемо собі дозволити витрачати на прирізку труби більше, ніж 1 хвилину. Цей станок нам дозволяє робити прирізку дуже швидко. Цей станок має 3 інструменти. Перший інструмент – це безпосередньо плазмовий різак. Другий – це шпіндель, який у нас встановлений з редуктором, і цей редуктор дозволяє сверлити отвори у сталі звичайним сверлом. Там є різні конфігурації, тобто можна сверлити з підняттям стружки, можна сверлити просто наглухо з певною швидкістю. Це все задається постпроцесором і кам-системою, про яку я розповідав. І також є маркер, який також використовується нами. Ми нумеруємо їм деталі для того, щоб потім робити технологічну карту збірки і збирати це все без, умовно кажучи, контакту оператора верстата з слесарями, які збирають, або там, наприклад, мене, або проєктувальника, також мене, з людьми, які будують сам кузов. Тобто є схема, є труба, є нумерація. Будь ласка, погнали. Дуже зручно, дуже класно, а саме головне, дуже точно. І всі кажуть, типу, плазма, фу і так далі, треба лазер. Лазер – це круто. Я навіть сперечатися не буду. Але лазер – це в 10 разів дорожче, по-перше, навіть якщо збирати його самостійно. А по-друге, він капризний. У нього так само є ресурс, як у плазми, у нього так само є певні витратні матеріали. Вони не такі витратні матеріали, як на плазмяному різаку, наприклад, те ж саме сопло або електрод. Воно тут коштує копійки, його треба часто міняти, але і менше з тим. Його можна просто поїхати, купити в магазин і не паритися, не займатися там пошуками в Китаї якихось там історій, типу згорів істочник, да, наприклад, на лазері. Все. Ми стали, ми нічого не робимо. Тут максимум у нас може згоріти сам плазмотрон або цей, як його там називається,
У нас зараз там стоїть Tesla, здається. От, ну, не буду рекламувати, типу, у кожного плазменного апарату є свої особливості, ручного плазменного апарату, тому що саме ручний встановлюється вже на ЧПК-станок. І суть у чому? Ми беремо плазменний апарат, якщо ми його вграли, це типу штука баксів, і ми погнали далі. І ми його можемо купити сьогодні в магазині. Тобто процес не стає. Навіть якщо у нас там зламається, не дай Бог, там 2 чи 3 позиції з цього станка, ми в будь-якому разі набагато швидше, ніж там бригада слесарів, які просто пилять ці труби болгарками або коронками і так далі. Це факт. Щодо програмного забезпечення. На нього ми написали своє програмне забезпечення, яке конвертує віртуальну модель у реальну. Якщо хтось там в курсі, умовно, є CAD-система, яка, ну, наприклад, у нас це Fusion 360, вона куплена по ліцензії, там рік ліцензії коштує близько $800, і вона дозволяє робити абсолютно всі необхідні деталі для того, щоб далі вже реалізувати виробництво цих деталей. Далі йде CAM-система. Це система, в якій ви розміщуєте цю деталь, задаєте координати і задаєте метод обробки. Тобто є різні типи обробки: фрезерування, токарна обробка, є плазменна різка листів, є плазменна різка труб, наприклад, у нас, да, те, що ми використовуємо. Також є електроерозія, штамповка і так далі. Там видів безліч, і для кожного виду потрібно певну CAM-систему. А потім ще потрібна така штука, як постпроцесор. От. І тут є загвоздка. Постпроцесор можна написати тільки самому, якщо потрібно, щоб воно працювало. У нас зайняло десь приблизно 1,5 роки для того, щоб ми вилизали постпроцесор до того стану, коли він почав працювати, тому що на форумах ми так подивилися, що люди доходять максимум там до різки якоїсь круглої труби, наприклад, або квадратної. Ми ріжемо і прямокутну, і двутаври, ну, все, що нам необхідно. І плюс також я ніде не бачив, щоб можна було обробляти трубу декількома інструментами. У нас це, наприклад, голова, яка сверлить отвори. Вона зроблена дуже просто. Це шпіндель на редукторі, який, грубо кажучи, там дає максимум 200-300 обертів на виході, і сверло не згорає, коли всверлюється в сталеву заготовку. І маркер. Маркер теж необхідний, тому що, наприклад, якщо ми робимо якийсь каркас, ми хочемо зробити технологічну карту збірки, ми маркуємо труби. Тобто, там, наприклад, понизу труба у нас там 1, 2, 3, поверху у нас там 12, 13, 14, да, ми розуміємо рівні. Да? І таким чином по цим рівням ми збираємо всю конструкцію. Після того, як ми змонтуємо всі квадратні труби і зберемо каркас на прихватки, ми ще раз проконтролюємо розміри. Після цих розмірів ми вже будемо обварювати все повністю до того стану, коли ця конструкція буде готова, саме каркас, а потім уже ми будемо ставити там різні кріплення підвіски, салон, ергономіку і так далі, і так далі, і так далі. Чому ми настільки сильно занурилися в процес виготовлення деталей? Тому що, якщо нам треба повторити деталь, наприклад, той же самий важіль, або якусь трубу, або зробити такий самий каркас замість якогось пошкодженого, ми можемо зробити в деталях ідеально, точно такий самий каркас. І він 100% стане на ту саму підвіску, і він буде, ну, це заводська штука, це заводська історія. Тобто, моя задача дати моїм клієнтам продукт, який буде такий, як на папері. І він буде з повторювальністю, з правильною і з правильною точністю зібраний. Якщо ми цього досягаємо, ми молодці. Якщо ні, нам треба більше працювати. Отака історія. Резюмуючи те, що ми зробили, а ви побачили на цьому відео, хочу сказати, що ЧПУха – це бомба. Каркас у нас скоро буде готовий. І в наступних відосах ви побачите, як ці квадратні труби обростають уже безпосередньо тим каркасом, який буде виконувати функцію кузова в машині.
Тож, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, якщо що не ясно. До нових зустрічей. Пока.